Здравствуйте. А где Дмитрий Рогожин? А какая у него машина? Ой, что-то у него крутое такое очень. Я плачу ему 69 тысяч долларов. Я продала свою квартиру. Здравствуйте. А где Дмитрий Рогожин? Дмитрий Рогожин. Сейчас, секундочку, мы перезвоним. Нет, в каком кабинете находится? Он? Да. Он находится в себя, но его навряд ли, может быть, его и нет. Люстратор у Житомирі. І ми шукаємо того, хто, як нам повідомили, кинув людей на мільйони. І зараз спокійно сидить у чиновницькому кріслі. Він є службовою особою і займає зовсім іншу, скажімо так, на даний час посаду. І що про це думають правоохоронці? Я плачу йому 69 тисяч доларів. Я продала свою квартиру. Я досі поруч з двома дітьми по квартирі. Я кажу, босе, голодне, двоє дітей учаться. Ольга Кушнерук – одна з тих, хто вклав свої кревні в цей будинок, будівництво якого зупинило ще 5 років тому. І вже тоді у Житомирі почали говорити про чергову еліту-центр. Нині без грошей і без квадратних метрів 70 інвесторів. Близько 70 сімей вклали кошти у вигляді інвестицій у будівництво об'єкту нерухомого майна, житлового будинку, який мав побудувати підприємець Рогожин через свою фірму «Олвіта Буд». Фактично, мова йде про 4 мільйона доларів, яких тоді вистачало, згідно кошторисної документації, для будівництва всього будинку. Об'єкт побудовано з готовністю 26%. Отже, підприємець Дмитро Рогожин, засновник ТОВ «Олвіта Буд», на правах виконавця у Житомирі взявся за будівництво близько 50 тисяч квадратних метрів. Як фонд фінансування було залучено «Західінкомбанк», котрий наразі ліквідований, власником якого був пан Іванющенко, в народі більш відомий як Юра Янаківський. До речі, дуже близький друг Віктора Януковича. Завдяки співпраці під килимні, відповідно, з фондом фінансування будівництва, Рогожину вдалося актами виконаних робіт закрити близько там 37-38 мільйонів гривень, ніби витрачених на будівництво, при залучених 25-26, як я вже сказав, одержати всі залучені кошти на рахунок підприємства замовника-забудовника «Олвіта Буд», де ці гроші спокійно розчинилися. Ошукали не тільки інвесторів, а й будівельників, розповідає Роман Орєхов, представник інтересів фірми-підрядника «Термобуд Житомир», яка, до речі, виконала левову частку робіт. Людей фактично кинули на 3,5 мільйона гривень. Станом на 2010 рік, коли виникла заборгованість близько 3,5 мільйонів гривень перед субпідрядником, і субпідрядникам було порушено питання відповідно фонду фінансування будівництва, де гроші, нам треба на щось годувати наших працівників, фонд повідомив про те, що грошові кошти вже давно перераховані на розрахункові рахунки замовника-забудовника будівництва. І це ще не все. Роман Орєхов повідав люстратору деякі факти з біографії Рогожина, які пояснюють таку впевненість під час прокручування згаданих махінацій. Дмитро Володимирович Рогожин – це виходець з Луганської області. За наявною у нас інформацією, Дмитро Володимирович був завжди креатурою групи Едуарда Ставицького, колишнього міністра енергетики. І, відповідно, були певні важелі київські, які дозволяли йому безкарно абсолютно проводити свою таку собі напівзаконну діяльність на території Житомира. Пам'ятаєте Едуарда Ставицького, міністра енергетики в уряді Януковича? За останню інформацію, він зараз перебуває в Ізраїлі під новим прізвищем Розенберг. Це в його будинку знайшли майже 5 мільйонів доларів і майже 50 кілограмів золота і безліч цінних речей. Та повернемось до нашої теми. Отже, Дмитро Рогожин тепер при новій посаді. Наразі він керує комунальним підприємством «Житомиртеплокомуненерго». За словами адвоката Романа Орєхова, досить тепленьке місце. Що таке «Житомиртеплокомуненерго»? Це підприємство, яке обслуговує на сьогоднішній день всі мережі міста. Ну, насамперед, тепломережі. Що ж, вирушаємо до пана Рогожина на роботу. Комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго». Здравствуйте. А где Дмитрий Рогожин? Дмитрий Рогожин. Сейчас, секундочку, мы перезвоним. Нет, в каком он кабинете находится? Он? Да. Он находится в себя, но его навряд ли, может быть, его и нет. Секретарь позвонил. Здається, що відповідь вже очевидна. Не виключаємо, що про наш візит його попередили.
Короче, всегда же вроде его нет. Короче, в данный момент он в Вифмекомкоме со шведами, с швейцарцами. Давайте мы с вами пройдем, просто убедимся вместе, что действительно его нет. Вы не верите словам? Нет, но, к сожалению, я вынужден не верить. Да, да. Извините, пожалуйста, с большим уважением отношусь к вам. Просто давайте мы пройдем с вами. Дійсно, двері зачинені. Не обманув нас охоронець, який, до речі, виявився дуже приємною людиною. І ще він повідав, що Рогожин в своєму кабінеті має запасний вихід, яким постійно користується, коли уникає небажаних гостей. Таких, як ошукані вкладники, які також частенько сюди навідуються. Машина його в кабінеті не вірю. У вас є якісь відеокамери, не? Вот а посмотреть, как она заезжала там, можно? Как заезжала? Ну, вот ворота. Путно заезжает, выезжает. Вот отбор. Лево, вправо. Вот центральный путь. А какая у него машина? Ой, что-то у него крутое такое очень. Що ж, сюди ми ще повернемося. Поки що йдемо до обласної міліції. Саме тутешні слідчі з 2012 року розслідують справу скандального будівництва. Добрий день, це програма «Люстратор», телеканал 2+2. Мене Валентин зовут. Зумка Заброн. Хорошо, будьте добрі, пригласите, пожалуйста, ответственного следователя по делу убита. Будьте добрі, документи, покажите. Нам вже очень поговорити з ним, очень. Коментує справу заступник начальника відділу слідчого управління Олександр Хопчук. Отже, що ви, пане Олександре, встигли зробити за останніх 3 роки? Жодній особі на даний час підозра не приділена під час розслідування кримінального провадження. В чому виникає необхідність і тривалість досудового розслідування, що в першу чергу цікавить вас? У березні місяці 2015 року було призначено під час розслідування кримінального провадження будівельну технічну експертизу. З метою, щоб встановити, який же фактично виконаний об'єм і чи коштує ота будівля, яка знаходиться по вулиці Щорса, тих грошей. Якщо воно є, тоді можна або немає. Ми можемо предметно вже говорити, яким чином подальшому визначати коло підозрюваних осіб, які подавали первинні документи і вказували, що вказаний об'єм виконаний. Перервемось на хвилинку. Це надважливо. До нашої редакції потрапив документ. Ось він. Виявляється, пан Рогожин, не ввівши в експлуатацію будинок, зареєстрував недобудову на Олвіту БУД. І це тоді, коли є принаймні ще 70 співвласників – інвесторів. Інвестори почали шукати інші можливості, інших забудовників, які б могли б даний об'єкт побудувати. Одним із потенційних таких забудовників виявився Набережний квартал. Однак, коли Набережний квартал мав проводити переговори із всіма заінтересованими сторонами, то Олвіта БУД сказала, цей об'єкт мій, тому нам треба щось з цього мати. Там 2 поверхи, квартири. І це, звичайно, інвестора, нового забудовника не зацікавило. Під час підготовки матеріалу стало відомо. 30 вересня Житомирський апеляційний адміністративний суд своєю ухвалою чітко визнав, що товариство «Олвіта БУД» не має жодних прав на незавершений об'єкт будівництва. Повертаємось до розмови із Олександром Хопчуком. Згадані вищі обставини взагалі зацікавили слідство? Невже не зрозуміло, хто за цим стоїть? З приводу визнання права власності і тому подібне за фізичним особами, це не є предмет розслідування кримінального провадження, яке перебуває у слідчому управлінні. Якийсь абсурд. Складається враження, у міліції не хочуть помічати очевидних речей. Рішенням суду чітко встановлено факт про те, що посадовими особами ТОВ «Олвіта БУД» було фактично здійснено шахрайство і без жодних правоустановлюючих документів було заволодіння об'єктом нерухомого майна. Даними діями фактично вчинено шахрайство в особливо великих розмірах. Це частина 4 статті 190 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за такий злочин до 12 років ув'язнення. І те, що ми почули від слідчого, вершина абсурду. Послухайте і ви. Громадянин Рогожин на даний час є державним службовцем. Він вже не працює, наскільки мені відомо, в товаристві ТОВ «Олвіта БУД», і до нього відношення не повинен мати. Тому, я думаю, взагалі недоцільно вести з ним якісь переговори з приводу будівництва і виконання робіт. Люстратор знову повернувся у теплоенерго. Нам дуже цікава думка самого пана Рогожина.
Однак, що в принципі є очевидним, після візиту нашої знімальної групи на будмайданчики до міліції, на робочому місці чиновник навряд чи з'явиться. Ми к Дмитрию Рогожину. Ми вже другий раз приходимо, а його немає. Цілком ймовірно, що посадовця попередила, бо ж з наближенням опалювального сезону Дмитра Рогожина повно справ. Лишаємо свої контакти і сподіваємося, що пан чиновник відгукнеться, і ми отримаємо відповіді на всі запитання. Крім цього, відправляємо запит, аби офіційно затвердити наші наміри. До речі, на початку 2016 року у міліції пообіцяли результати експертизи, тож продовження цієї історії обов'язково буде. Люстратор стежить.